В окупованому Криму на одиночні пікети вийшло кілька літніх людей. Свою акцію вони влаштували на підтримку 86-річного сервера Караметова. Його заарештували за одиночний пікет з плакатом «Путін, наші діти не терористи». Сьогодні активісти тримали в руках такі самі плакати. Лілія Буджурова, колишній головний редактор телеканалу АТР, виклала фотографії і відео кількох пікетів у Сімферополі біля будівель парламенту, МВС і Верховного суду Криму. Адвокат Едем Семедляєв повідомив, що п'ятьох людей вже затримали і доправили до залізничного відділку поліції.